Напередодні у місті Хуст на стадіоні «Карпати» відбулося урочисте відкриття товариського матчу ФК «Хуст» та ФК «Ветерани». Матч пройшов у дружній атмосфері. Футболісти вкотре мали можливість показати свою майстерність. Гра закінчилася з рахунком 4-2. Але найважливішою подією цього дня, беззаперечно, стало святкове нагородження ФК «Хуст» – срібного призера другої ліги України. 88! Тихненко Ігор, 22! Павлич Богдан, номер 17! Филипп Микола, 15-й номер! 5-й номер, Роберт Пилип! Ви знаєте, навіть я до кінця ще не вірив, що ми зможемо зробити такий віроломний успіх у галузі спорту, у галузі футболу. Буквально за 2 роки ми змогли стати чемпіонами Закарпатської області. Мало хто вірив, що ми зможемо показати хороший результат в другій лізі, але це сталося. І саме основне, і я вже говорив, але я навіть сам не вірив в те, що ми можемо вийти у першу лігу. Перша ліга – це дуже відповідальна. Професійна футбольна ліга, яка потребує багато здоров'я, хороших ігроків, фінансування. Чемпіонат першої ліги України з футболу потребує чимало сил та професіоналізму, адже це зовсім інший рівень суперників. Особливо бажаю нашій команді Хуській набиратися терпіння, сили, мудрості, виносливості, бо перша ліга професійного футболу – це дуже відповідально і там будуть дуже серйозні, потужні команди. ФК «Хуст» стрімко увірвався у чемпіонат України. Тільки у весняній частині змагань клубу вдалося з 6-ї сходинки в турнірній таблиці піднятися на 2-у, не програвши жодного матчу. Я розумію, їх серця наповнені великою радістю. Але більша частина з них сьогодні ще не усвідомлює того, що зробив «Хуст». Тому що це неймовірно велике досягнення, яке, мабуть, за більше як за 100 років футболу Хуста, скільки Хуст уже грає в футбол, це найбільше, мабуть, досягнення в історії футболу міста Хуста. Вихід ФК «Хуст» до першої ліги України – це клопітка праця чималої кількості людей. І завдяки кожному з них та дружній атмосфері у колективі ми можемо спостерігати, як на наших очах відбуваються історичні події у спортивному житті міста Хуст. Вперше в історії місто Хуст здобуло право представляти своє рідне місто в чемпіонаті України серед команд першої ліги. І безумовно, це дуже велике досягнення і це робота всієї команди, починаючи від президента, почесного президента, до футболістів, тренерів, адміністраторів, масажистів, навіть тих людей, які дивляться за футбольним полем. Професійний спорт, зокрема і футбол, приносить не тільки візуальне та емоційне задоволення, а й популяризує здоровий спосіб життя серед молоді. Результат здобутий в чесній боротьбі, неймовірними емоціями. І найбільше, що для мене приємно, це те, що більша кількість футболістів є вихідцями Закарпатської області. Володимир Циткін, головний тренер ФК «Хуст», розповідає, за сьогоднішнім святом стоїть важка щоденна праця футболістів. Я дуже задоволений тим, що вони перш за все в себе повірили. А коли вони повірили в себе, то команду було вже дуже важко зупинити, тому що мало хто сподівався, що ми можемо зайняти навіть 2-е місце, я вже не кажучи про те, що вийти в першу лігу. Але потихеньку ми рухалися крок за кроком, ми не ставили якихось захмарних завдань одночасно. Ми рухалися від гри до гри і намагалися вигравати кожну наступну гру. І так потихеньку дійшли до першої ліги. Попереду на спортсменів чекають короткі канікули. Але вже 27 червня вони почнуть активно працювати і готуватися до наступних матчів.